Запала повна тишина, вечір четверга, тут вагабундо, тут йод, перший четвер тижня і перший день захисту від коронавірусу в Україні. Кінотеатри у нас всі закриті, літаки не літають, поїзди не їздять, тишина, вулиці порожні, магазини пусті. Радуємося. Захист у нас повний. Живемо в надії, що буде ще краще. І у нас сьогодні в гостях дуже цікавий гіст, історик, політик, публіцист, голова Інституту національної пам'яті у 2014-2019 роках, народний депутат України Володимир В'ятрович. Добрий вечір, Володимир. Добрий вечір. Радий вас бачити тут, в такому файному місці. Ви ж тільки що прочитали були перед тим двогодинну лекцію. Я прийшов у більше народу, чи на рок-групах, деколи тут грають. Ви, у вас вже статус рок-зірки. Ви зараз депутат Верховної Ради в парламенті, який з одного боку абсолютно неоднозначний, а з другого боку абсолютно однозначний. І ви в опозиції, яка фактично не може вплинути ні на що, як це не гірко для тих, хто стоїть на боці опозиції, тому що в парламенті зараз царює і панує колективний ваш і конкретний ваш особистий, я так розумію, ворог Бужанський. Він же ваш ворог особистий, я думаю. Як ви ходите, як ви заходите в зал? Ви от проходите попри один одного? Я не вважаю його особистим ворогом. Для мене він не є якоюсь, знаєте, яскравою особистістю, mm-hmm. щоб бути особистим ворогом. Він радше є втіленням якихось цих антицінностей совкових, які для мене є абсолютно неприйнятними. Але я не хочу, знаєте, щоб те, що я захищаю, те, за що я борюся, зводилося до якогось там антибужанського. Я думаю, скоріше, ви для нього особистий ворог, скоріше. На здоров'я. Да, це його проблеми, для мене він не є настільки серйозним, що звертати до нього дуже багато уваги. Ну, але з другого боку, всі причини перебувати от в такій меншості і бачити, коли на очах твориться ця вся турбоісторія, це, я думаю, є підстави і для фрустрації, і для повного облому. Як ви себе почуваєте в цьому всьому? Ну, по-перше, я розумів, куди йду. Я розумів, що це буде парламент, в якому буде таки більшість, очевидно, напевно, зелена. Ну, можливо, що були якісь сподівання, що не так багато цієї більшості буде. От, але на момент, коли я став депутатом, власне, вже в грудні, це вже було виразно зрозуміло, про що мова йде, про 250 людей. Тобто сказати, що це було дуже неочікуване, не можу. По-друге, маю вже якийсь досвід державної служби з її там бюрократією, іншими маразмами. Десятирічний, в принципі, досвід. Слухайте, я працював у Службі безпеки України, де маразми ще й прикривалися державними секретами, тобто державною таємницею, там, очевидно, це все ще страшніше. Так що, в принципі, вже певний рівень моральної готовності до того, що буде, був. Хоча не скажу, що не заскочила мене атмосфера в парламенті. Заскочила, знаєте, якимось таким домінуючим невіглаством. Тобто щось думати, багато думати, задавати якісь питання – це не формат в цьому парламенті. Швидко, вже і негайно натиснути зелену кнопку – це те, що панує, зараз домінує в цьому парламенті. І це трошки очевидно, що вибиває з колії, ну, але треба готуватися. Знаєте, я прекрасно розумію, що це не той парламент, в якому я зможу казати, що от вдалося, просунули, зробили і так далі. Це той парламент, в якому я буду мати якісь відчуття радості, що слава Богу, не пройшло. От ми не допустили якоїсь чергової дурниці, яку вони намагалися зіювати. Поки що по деяких речах це вдається. От, і це, напевно, буде найбільше задоволення. Тобто, ну, ми в цьому парламенті такі собі сторожові собаки, які мають не допустити до якихось неприпустимих речей з боку цієї влади. На жаль, це поки що все, але я думаю, це теж важлива місія. Ну, повзучий от реванш з прискоренням зараз стається. Просто скорене все більше і більше. І що ви цьому можете протиставити? Ми, люди з вулиці, скажімо, да, чи з диванів, чи з вулиці, ми можемо простати тільки одне – вийти на масові протести. Все. А що може, про що може протиставити ви, наші представники, там, яких там кубка? Зокрема, така? Апелювати до того, що ті чи інші рішення можуть вивести людей на вулицю. Тобто ми можемо бути тими, хто відкриє двері всередини, деколи це важливо. Угу. От, і ну, принаймні зараз можна сказати, що влада таки побоюється вулиці.
От я розумію, що це такий важкий, можливо, останній аргумент, який треба використовувати в політичних суперечках, але щодо деяких питань, це, думаю, буде важливим інструментом. Я прекрасно пам'ятаю перед поїздкою до Парижу Зеленського, де зустрічі в цьому нормандському форматі. Ну, насправді, я думаю, що готувалася трошки інша зустріч, трошки інші якісь рішення, але ці вуличні акції, які відбулися, таки його принаймні змусили тоді. його не піти аж занадто далеко у зраді. От, і очевидно, що це буде стосуватися так само якихось питань і культури, мови, якщо буде знову таки спроба переглянути той же мовний закон, ну, Зеленський має бути готовим до важкого для нього діалогу з вулицею, а він не готовий до критики. Ви не допускаєте, людина... що він може страх загубити, то що називається? Ні, я думаю, що страх у нього сидить, страх не почути аплодисментів. Це страх артиста, це страх людини, яка все своє життя провела на сцені з юного віку. І в нього справді це найбільший його страх це вийти на сцену і почути тишину свист. В залі. Свист чи навіть тишину в залі. То він цього боїться. От і це власне його спонукає до якихось рішень щодо там переформатування уряду, ще якісь речі, тому що він вважає, що таким чином він може далі подобатися. Він не може зрозуміти того, що постійно всім подобатися для політика такого стану не буває. Це і так було чудом. Його виборча президентська кампанія і парламентська кампанія. Тобто, якщо він хоче стати політиком, він має змиритися з тим, що він буде робити якісь речі, які не подобаються. Тим паче, знаєте, він ж заявляв про те, що він йде на одну каденцію. Ну то яка тобі різниця, подобаються твої кроки людям чи не подобається? Якщо ти вважаєш, що вони потрібні, роби це. Але насправді для нього єдиним критерієм не є щось. Його нема свого бачення, для чого він прийшов на цю посаду, крім того, щоб збирати додаткові аплодисменти. Ну, от ви зараз говорите, він не зробить то, він не піде на то, він як політик. А чи є справжня правда в тому, що він взагалі ніхто? І не він приймає рішення, ні, і так далі. Я думаю, що він приймає рішення. Як так може... Катастрофа якраз полягає в тому, що у нас країна, в якій президент Зеленський, прем'єр Зеленський, прокурор Зеленський, голова Верховної Ради Зеленський. От, і при всьому цьому це людина, яка насправді політично не готова виконувати навіть однієї з цих функцій. Насправді він взяв на себе всі ці функції. Я не вірю, тут було на дискусії питання про те, що можливо є якийсь там таємний бек-офіс, який там вирішує за нього. Ні, абсолютно непослідовні його кроки, хаотичні його кроки свідчать про те, що остаточні рішення ухвалює такий він. Ну, а той умовний бек-офіс, який все-таки є, хай він буде таємний чи не таємний, який стоїть в нього за спиною. Так він міняється. Він міняється. Він міняється. Недавно це був Богдан. Тепер, ну, вони допускають, що він це робив, бо це типу, що він бере на себе відповідальність. Що ти бери, ти рішаєш, ти бери, потім будуть розбиратися з тобою, чи як? Ну, насправді, якби в нього був бек-офіс, який йому щось радить для того, щоб він набирався якогось досвіду, це було б, можливо, не так погано. Mm-hmm. Ми принаймні могли б розуміти, куди це все буде рухатись. Насправді, йому бек-офіс, уряд, парламент, все інше потрібно тільки для того, щоб в потрібний момент перекинути на них відповідальність. Якщо вам не подобається те, що було зроблено, це не я, це Гончарук. Якщо вам не подобається, що прийшла весна, нікого не садить, це Рябошапка. Тобто він завжди буде шукати крайніх для того, щоб самому залишитися в аплодисментах. Ну, мене цікаво, як це могло статися, що коли приходить людина абсолютно з вулиці, без досвіду політичного, без досвіду, в принципі, управлінського, тому що його досвід, скажімо, менеджеру та продюсерства в кіно чи на сцені, це зовсім другий досвід управлінського. Да. І як після цього людина повністю прийшла від досвіду, і вона може собі підчинити. Там вже купа професіоналів є, які вже в цій владі давно, скажімо, і знають ці всі ходи бюрократичні. Все. Як вони можуть йому віддавати так? А знаєте, на чому він це грає? Про харизму йде мова? Про що це йде мова? Я не відчув якоїсь харизми. Ну. Тобто є частина політиків, які для мене не є симпатичними, але я відчуваю їхню харизму. До прикладу, Юлія Тимошенко. Я можу дуже скептично до неї ставитися, не бути її прихильником, але це жінка і політик з величезною харизмою. Я не відчуваю такої харизми в Зеленському. Я думаю, що там майстерна гра Зеленського, яка полягає в тому, що кожен з його оточення вірить, що саме він ним буде керувати. От я переконаний, що Гончарук був людиною, яка вірила, що саме вона от формує уявлення президента про економічні якісь процеси і так далі. Так само думав Богдан, що він ним керує. Тобто він дає можливість відчути себе нібито керованим. Ну, подивіться, навіть це дуже показове відео про зниження тарифів. Чемний хлопчик Зеленський слухає спеціалістів, він хоче бути розумним, він вдумується, йому тяжко, але він продирається все. Отаку картину він створює в своєму оточенні, тим, чим
ну, імітує, що нібито він їх буде слухати. Але насправді він дуже нечемний хлопець. А на виході видає своє. Видає своє, і, а всіх інших приносить просто в жертву. Оте, що сталося з урядом Гончарука, ну це зрозуміло, що уряд біля Зеленського – це просто хлопчик і тепер ще одна дівчинка для биття. Нічого іншого він від уряду не чекає. Тобто це ті, хто будуть наступні винні в якихось його невдачах. Очевидно, що Шмигалю теж залишилося недовго. Очевидно, що наступними хлопчиками для биття будуть 450 депутатів, чи скільки їх там зараз є. Тобто, але потім все закінчиться. Потім все одно все зведеться до того, що товариш громадянин Зеленський, ви людина, яка мала унікальну можливість в історії України. Жоден президент, жоден політик не мав такої підтримки. Шансів. Підтримки в парламенті, підтримки в уряді. От, якщо ми кажемо, що там Порошенко щось проспав, скажімо так, чи Ющенко, то ну, рівень претензій до Зеленського буде на порядок вищий. Як то в такому випадку професіонал такого рівня, ну скажімо, це же Шмигаль. Окей, минулий прем'єр-міністр, він молодий, там це можна зрозуміти, цю всю історію з молодим. Молода команда, там свіжа, все, вони поперли, зрозуміли, проїхали, попали. Ну, Шмигаль, типу, досвідчений, який попрацював на різних роботах, він це все просікає. Як він пішов, значить, що він смертник. Амбіція. Амбіції і гроші? Ну, яка амбіція? Я не думаю, що гроші. Він думає, що все-таки він зробить. Він думає, зробить. Що він буде керувати Зеленським. Він думає, тобто це купився на той самий гачок, абсолютно, що я буду керувати Зеленським. Знаєте, я ще з певним розумінням міг поставитися до тих людей, бо серед них і були мої знайомі, які пішли працювати на попередній уряд. Тому що так, тоді ще Зеленський створив якусь ілюзію, що ну, буде якийсь, можливо, проєвропейський курс, що ви там молоді реформатори, щось поробите, от я вам даю шанс і так далі. Після цього, коли їх просто спустили в унітаз, безпричинно насправді, тому що немає якихось особливих підстав через півроку міняти цей уряд. Ну це жертва ради рейтингу чисто. Власне, та. Тобто зрозуміло, що наступні будуть такі самі, але ну, це не заважає людям іти. Все одно на ці посади. Я навіть не вважаю їх камікадзе, навіть, тому що камікадзе – це той, хто готовий померти за ідею. Тут ідеї нема. У мене є, не буду називати, один знайомий, який є в цьому вже кабінеті міністрів. Я з ним періодично там переписувався і ну, нічого, крім якоїсь амбіції, ну це ж шанс. Він не міг пояснити, чому він йде. Шанс на що? На портфоліо своє чи що? Напевно, на рядок біографії. Ну от, але що дається рядок біографії, я не знаю. Ну от пробігся рядком історії на самокаті Гончаруку. Ну да. Я не вірю, що в нього є якесь політичне майбутнє далі. Тобто все про нього будуть згадувати як прикольний хлопець, який їздить. Він більше себе спалив насправді, ніж залишив за собою таємницю. Тобто, ну, це, до речі, теж між іншим хороша ще научка для майбутніх політиків, що знаєте, хороші піарщики це добре, які зміють якийсь там класний образ створити, але цього не досить. Як кажуть росіяни, якщо немає реальних діл, не спасе піар-діл. От так і запам'ятається. Гончарук – хлопчик на самокаті, крапка. Нічого іншого, навіть якщо б він щось зробив. Створено яскравий образ, але якщо за цим образом, крім того, немає ніяких конкретних дій – все. Ви історик, ви можете, оскільки через свою професію і розуміння цього, ви можете, ви бачите це більш об'ємно, тобто дивитися в минуле, порівнюючи, аналізуючи з теперішнім. Скажіть, от, не виникає думка, що, ну, скажімо, Порошенко, коли прийшов, то його почали товкти з першого ж дня і всі, і 5 років підряд. Я в випадку не захищав ні Порошенка, який набочив всіх міг і так далі, але що це було, ну, так би було відомо 5 років тому, на що вони виведуть, скажімо, ця спецоперація. Не подібниться на таку спецоперацію, розтягнути протягом 5 років і далі наперед, і хто за цим стоїть? Ну, хто? Росія, окей. Думаю, що так. Очевидно, що якщо йдеться про таку свідому дискредитацію Порошенка, то тут ну, не можна було не побачити дуже системну інформаційну роботу з боку Росії, з боку якихось, ну, того ж Коломойського, для якого це особистий реванш, особиста помста, відповідно, на це він використав всі свої медіа, з боку ну, тих, кого можна назвати корисними ідіотами, які просто вважали, що Порошенко недостойний, що Порошенко неправильно виконує якісь там свої обов'язки і так далі. Велику роль свою відіграли наші європейські союзники, які ну насправді Порошенка ну тримали в набагато більш жорстких умовах, ну, ніж зараз Зеленського. Я собі не уявляю, щоб Порошенко міг собі дозволити якісь там такі зміни до законодавства, які зараз робить, наприклад, Зеленський, там, не знаю, закон про державну службу, децентралізацію і так далі, при майже повному мовчанні Заходу. Ну, та Порошенка провали би вже за це. А чому мовчить Порошенка, от, Порошенко дорікають за те, що він там не позакривав якісь там 112 канали, не посадив Медведчука і так далі. Так не просто тому, що він цього не хотів,
А тому, що він розумів, що його просто порве Захід. Зараз Захід закрив на це очі. І це насправді один з найстрашніших речей. Які... Чому? Збайдужіння до України. Через що? Збайдужіння до України. Ну, через перші кроки цієї влади чи... Очевидно, що тримати постійну увагу світу для України фактично є неможливо. Тобто це треба було розуміти, що це рано чи пізно станеться. От, треба розуміти, що суттєво міняється ситуація в самій Європі. Тобто вони починають займатися своїми проблемами. І для них Зеленський дуже зручний. Зеленський їм дає можливість вийти чистими з брудної води і заявити, що дивіться, прийшов юний президент, який готовий сам домовлятися з Путіним, так чому ми будемо з Путіним воювати? От вони між собою домовляться, нащо нам якісь санкції. Санкції – це економічний удар по наших країнах. Нам перед своїми виборцями треба пояснювати, чому ми підставляємо свою країну. А тут молодий хлопець, який каже, що не треба санкції, я сам домовлюся з Путіним, все порішаємо. Він дає можливість їм вийти з гарним обличчям цієї гри. І вони цим абсолютно користуються. Ну, треба розуміти, що немає в міжнародній політиці якихось, знаєте, таких джентльменства і так далі. Тобто тут кожен сам за себе. І ніколи nothing special, just business. Абсолютно. Ніколи не буде жоден представник іншої держави більше відстоювати українські інтереси, ніж український президент. І тут це, власне, ті сигнали, які лунають з Києва, вони дуже дають можливість для демобілізації Заходу щодо підтримки України. Тобто для них це прекрасно. На вашу думку, у Зеленського є взагалі якісь цінності, якась ідеологія? Сумніваюсь. Дуже сумніваюсь. Тобто це людина, яка сформувалася як особистість на переломі якраз Совка і Незалежної України. Ми з ним ровесники. Але, напевно, різниця все-таки географічного походження. Тобто я в свої, скільки там, 11 років вже виходив на перші мітинги з мамою у Львові, національно-демократичні, 88-89 рік, відродження церкви. Тобто це все захопило мене. Прийшло через вас. Прийшло через мене. Очевидно, що цього не було в Кривому Розі. Очевидно, що в Кривому Розі ця картинка була зовсім іншою. Це не відродження чогось національного, це розвал совєтського. Тобто просто отак собі щось розвалюється, занепадає. От ці от спальні райони Кривого Рогу, початок 90-х, пацани, розборки і так далі. Він в такому власне середовищі виростав, звідси ці його янелохи і так далі. От я не бачу в тому, що він робив, навіть як людина умовно, скажімо, сфери культури, тому що важко мені це назвати культурою. Я не бачу в цьому якогось меседжу, якогось бажання щось розповісти суспільству. Він просто, ну, відверто кривлявся на якісь ці недоліки, які є, очевидно, в кожному суспільстві, в кожній нації, але навіть не зрозуміло зараз, для чого він це робив. Він це не робив для того, щоб українці стали кращим, для того, щоб українські політики якось змінили свої моделі поведінки. Тим паче, коли очевидно, став вже популярним, він це почав робити на замовлення. Тобто, про які цінності взагалі мова може йти? Про які цінності може йти мова, коли людина, яка критикувала владу до тих пір, поки цю владу очолював Ющенко, раптом перестала критикувати владу, тому що цією владою став Янукович і так далі. Тобто, і в цьому, напевно, є найбільша біда, що людина не має цінності, людина не має бачення, ради чого вона це робить, і через це його так носить. Він сам зізнався в тому, що в нього немає часу мислити стратегічно. Mm-hmm. Через це я взагалі, крім амбіції і бажання знову-таки зірвати додатковий аплодисмент, а це вже сталося, я не бачу взагалі, а навіщо він йшов на цю посаду. Ну, подивіться на нього зовні зараз, він реально вже набагато фізично гірше виглядає. Тобто йому важко. Ну, йому у мене важко, багато діагнозів вже йому своїх є. Він так сипеться. Що... Я був біля нього, коли він підбігав до Гончаренка після його критичного виступу щодо Зеленського. Ну, мені здається, що Зеленський має велике щастя, що нас опозицію посадили на гальорку, і поки він добіг до Гончаренка, він себе встиг трошки попустили опанувати. Його, та. Трошки опанувати, і він не встиг сказати нічого гіршого, чи там розпустити навіть руки, ніж прошу не переходити на особистість. Тому що було чітко видно, що він не готовий до такої критики, абсолютно не готовий до такої критики. Але знаєте, що ще грає в резонанс до його цієї любові до аплодисментів? Це люди, які в парламенті, дуже велика частина з них – це люди, з яких він зробив, яких mm-hmm. він підняв дуже високо, які без нього, очевидно, ніколи б там не опинилися. Птінці Трускавця, так звані. Так, і це викликає в них непідробний пієтет до нього. Тобто я бачив оці от зривання з місця, аплодування –
під час виступу Зеленського, доречно чи недоречно, взагалі під час якихось абсолютно банальних, абсолютно фраз. Ну, і очі горять. Очі, реально очі горять. Тобто це не була імітація. Тобто це реально, ну, захоплення ним. І як для історика, це страшенно нагадало ці от старі хроніки 30-х років, Йосиф Іссаріонович Сталін, коли люди теж реально... Ну, і в Риставу так само картинка була подібна. Так. От, і це його розкладає насправді. Тобто він хоче, щоб всі українці такими стали. І він вірить, що це можливо. Наше завдання, очевидно, як опозиції, вже не тільки політичної, а суспільної опозиції, дати йому зрозуміти, що хлопи, Україна не така. Ну, от ви говорите, ви дати зрозуміти. Ви вірите в свою фразу, що ви дасте йому зрозуміти? А чому ні? От, ви вірите в те, що він зрозуміє? Це такий трошки, ну, епатажний виступ Гончаренка. Угу. Вже дав йому трохи ляпаса? Що, ну, ляпаса дав. Зупинись. Ви думаєте, він щось зрозумів з цього? Побільше таких ситуацій прийде до тями. Або, як мінімум, він зрозуміє, що це вже не сцена, де його чекають, що тут не буде аплодисментів. Знаєте, я далеко не переконаний, що він добуде до кінця своєї каденції. Не через те, що там з ним щось станеться. Я думаю, що він просто психологічно не витримає і відійде. Через психічне здоров'я абсолютно може бути, мені здається. Ви займалися декомунізацією. Ви тільки що сказали, що ви один з тих, хто дійсно воїн, хто воював з Совком. Цим мертвим, який, скажімо, там ще на тих теренах він досить таки стоїть. Цей. В результаті Совок переміг. 73%, скажімо, це ж переміг Совок. Ні, це не Совок. А що це перемогло? Це не Совок. От, ми би могли сказати, що переміг Совок, якби 73% це було ОПЗЖ, і ми мали президентом Бойко. Це би перемогла Росія, а не Совок. Дуже, різниця, Росія, мабуть. Це ідентично. Для мене це ідентично. Дуже гарно колись сказав, здається, Віталій Портніков про те, що... Якщо дивитися на світ з точки зору там Майдану, антимайдану, то переміг не антимайдан, переміг не Майдан. Тобто перемогли ті люди, яким по барабану було Майдани, антимайдани. Патна прокладка, умовно. Так, оце і є те, що зміг змобілізувати, здебільшого зміг змобілізувати Зеленський. Тобто з оптимістичної точки зору, ну, Зеленський це все одно якийсь порівняно з ОПЗЖ, це все одно крок вперед. Тобто так, це з точки зору, якщо порівнювати з попередньою владою, це для нас особисто, які працювали з тим і які щось зробили, це, звичайно, крок назад, але це не є перемога Савка. І ще дуже важливо, знаєте, мене дуже часто деякі журналісти намагаючись трошки дістати, говорять, що ну, мова, віра, армія, ну ви ж програли вибори під цим, тобто це все не має значення. І заткався своєю мовою, вірою, армією. Так, да. Народ вам підписав вирок і так далі. Так, мова, віра, армія, це не про вибори насправді. Це процеси творення держави. Мова, віра, армія – це надовго, це ті засади, на яких будувався Ізраїль, наприклад. От. І очікувати, що за 5 років воно дасть результат, очевидно, що не варто. Але чи не треба було це піднімати? Очевидно, що треба було це піднімати. От. Я переконаний, що це не було помилковим, і я переконаний, що до того вернемося. Навіть якщо це не буде артикульовано саме такими гаслами. А що було найбільшою помилкою Порошенка? Ой, та їх теж було чимало. Ну, теж було тотальними чимало. Такими виділ, що вели виділ такі без... Я думаю, що треба було все-таки жорсткіше... За що ви йому не можете простити, скажімо? Я думаю, що треба було таки жорсткіше розправлятися з представниками режиму Януковича. Тобто дотягнути це до відповідальності, до засудження. Я розумію, що був тиск Заходу, який боявся, щоб Порошенко не перетворився в якогось там... не розгорнув політичних репресій, але в даному випадку, я думаю, що це було б виправдане. Мене бентежить, очевидно, що не до розслідування справ Майдану, тобто це теж те, що мені як майданівцю болить, от, і що важко, напевно, пробачити. Але з іншого боку, знаєте, легко судити, коли ми з боку, от, а коли ти в середині процесів, він, очевидно, знав набагато більше, ніж ми. Що за цим всім стоїть, от, чому він ухвалював ті інші рішення. От, і мені здається, зараз більш ближче познайомившись з ним, що він з цих людей, які, ну, витягнув максимум з того, що міг витягнути. Тобто я не вірю, що хтось на його замість нього, якби в 2014 році хтось переміг інший, він зробив би краще. Очевидно, що треба було для України треба більше, але чи можливо більше, не знаю. От, якщо говорити, я полишаючи посаду якраз керівника Інституту національної пам'яті, зробив допис, скориставшись таким фразою римських консулів, які полишали свої посади. Я зробив скільки зміг, хто зможе, хай зробить більше. От, тому що коли ти берешся за щось, за якусь відповідальність, ти набагато глибше це все розумієш, ти розумієш, що можна зробити. Збоку завжди виглядає
легше завжди легше критикувати. От я набагато краще розумію якісь там успіхи, неуспіхи взагалі всієї цієї команди, там Гройсмана, Яценюка і так далі. У мене рівень якоїсь критики до них набагато менший. Я прекрасно пам'ятаю зиму 2014 року, після того, коли втік Янукович. Знаєте, бажаючих дорватися до корита, як це потім стало називати, було дуже небагато. От можна по-всякому ставитися до Яценюка, але він знайшов собі відвагу за це взятися. Ну, це насправді було катастрофічно. Це більший крок, чим дорватися до корита, це більший крок. Так, абсолютно. От, постфактом легко про це казати, що от бачите, от вони це робили тільки для... Та не було, насправді не було щось, якихось таких мотивів, крім рятувати країну. Які би могли спонукати. Тобто, якби не було в Язуніка оцього внутрішнього бажання врятувати країну, знаєте, війти в історію і так далі, якась амбіція така, то навряд чи він би на це пішов. Тому що ну, було дуже багато інших, які постояли, пошуміли. Подивимося, що в нього вийде. Де криється оцей от секрет, коли людина, от, почнемо з Ющенка, чоловік, який мав шанс попасти навіки у всі святці, то що називається, назавжди. І так просирати, вибачте, цю можливість. Пам'ять у віках, вона набагато довше дає жити людині, чим ті гроші, нехай, які будуть неміряні, попри весь цинізм ситуації. Як так може бути, що людина розумна, іде з амбіцією дійсно попасти в історію, і раптом занюхала гроші, все, до сраки ця історія, і все, і що? Я не думаю, що коли говоримо про Ющенка, що мова про гроші. Я думаю, це просто неготовність до... Ну, бо насправді треба розглядати різні причини. В Ющенка, я думаю, це просто неготовність ухвалювати важкі рішення. Тобто він, от навіть чисто в особистому житті, оце от його постійні спізнення, він такий, він людина така розлога і повільна. От, а потрібно було ухвалювати швидкі рішення. Потрібно було Путін теж любить спізнюватися. Відразу після цього, після перемоги Майдану, після того, коли склав присягу, відбулася інавгурація, відправляти відставку цей парламент, тоді робити дострокові вибори. Він тягнув з цим, очевидно, що затягнув з тим, що коли вибори вже відбулися, за результатами цих виборів стала, по суті, реанімація Януковича і так далі. Тобто він не готовий був до такого швидкого темпу. Що стосується Порошенка, ну треба розуміти, що він людина, яка прийшла з бізнесу. Бізнес – це вміння домовлятися. Угу. Він дипломат по своїй натурі, так, від Бога. Да, тобто да. Це дві речі. І тим не менше, мені здається, що він пройшов велетенську еволюцію, що попри свій якийсь там дипломатичний і бізнесовий бекграунд, він таки зумів себе показати як воїн. Тобто як людина, яка здатна протистояти, як людина, яка вміє захищати. Тобто, але узагальнюючи взагалі, не треба надто переоцінювати навіть посаду президента. Тобто, допоки ми будемо очікувати, що від зміни президента зміниться повністю країна, у нас нема шансів змінити цю країну. Тому що, знаєте, насправді нам ці очільники держави часто потрібні для того, щоб виправдати свою бездіяльність. Ми з радістю кричимо «Осана» тільки для того, щоб через тиждень кричати «Розіпни». От, і це позбавляє нас відповідальності. Так легше. Я прекрасно пам'ятаю 2004 рік. Я теж був активістом громадянської кампанії «Пора». Ми з перших днів робили революцію, нас там лякали, шугали, вибухівки, наркотики підкидали і так далі. Ми зробили Ющенка президентом. І що я після цього зробив? Я вертаюся, мені треба писати історію, хлопці, ви собі далі керуйте. Тобто, і так більшість українців поступає. Тобто, ми об'єднуємося в катастрофічній ситуації, ми робимо щось неймовірне, дивуємо світ тим, що врятували все з повної задниці, а потім розходимося, і той, хто опинився біля керма влади, а тепер керуй. Ну, неможливо так, насправді. Через це я для себе ухвалив рішення тоді, коли в 2014 році вже після Майдану. Ні, цього разу використовую всі можливості для того, щоб міняти цю країну, і, очевидно, треба йти в органи влади. І я всім своїм знайомим казав, що якщо не хочете ще раз виходити на Майдан, а тоді весною 2014 року бажання ще раз виходити на Майдан не було нікого, бо
ще, знаєте, ще наші куртки пахли димом, ще не висохли сльози на очах після того, коли ховали своїх побратимів. Якщо не хочете, щоб вам чи вашим дітям ще раз довелося виходити, давайте продовжувати цю революцію. Майдан не закінчився, давайте продовжувати йти в органи влади. Багато пішло, значно більше, ніж у 2004 році. От, і я вважаю, що багато чого зробили. Через це я був страшенно обурений оцією концепцією «нові обличчя», яку запропонував Зеленський, яку, на жаль, підхопив Святослав Вакарчук. От, нам не потрібні заплямовані люди з політики. От, я, зокрема, йому відповів, що часто ці плями – це плями від поту і крові. Тих людей, які тих 5 років пахали для того, щоб ця країна не впала. От, а тепер нам кажуть, що ти вже колишній, до побачення, ти не цікавий нам в наших політичних проєктах, давайте будемо тільки працювати з новими обличчями. Що сталося з цими новими обличчями, ми бачимо. Насправді, новизна обличчя не має жодного значення. Важливо, який розум за цим обличчям ховається. Історія з Вакарчуком – це кидалово конкретно? Ні, я думаю, він абсолютно щирий. Він щирий, ну він киданув тих, хто з ним пішов у владу, тих, хто на нього надіявся, через кого цей голос назвали. Він уже один раз сходив був у владу. Зараз так само пішов назад співати. Ну, окей, я розумію, що ви партнери в опозиції. Ні, я Святослава добре знаю. Тобто, і я думаю, що він абсолютно щиро. Та то, що щиро, це зрозумів. Ну, але слухайте, претензії тоді не до нього. Претензії до тих, хто вважає, що це правильний підхід. Я вважав неправильним підхід, оці всі тези про виключно нові обличчя. Це було підігрування Зеленському. Свідомо чи несвідомо, в даному випадку немає значення. От, і очевидно, що зараз пожинаємо результати, коли ці нові обличчя, незалежно від того, в якій політичній силі вони представлені, вони часто абсолютно не готові до того. Слухайте, я теж нове обличчя, я в принципі в парламенті перший раз. От, але вважаю, що був більш готовий до того, тому що ще раз кажу, мав якийсь досвід державної служби, я принаймні уявляв, що це таке. Тому що, знаєте, це може по телевізору гарно виглядає, ходити там на ефіри, щось коментувати, натискати там зелену чи червону кнопочку, але поза тим купа нудної і важкої роботи, до якої більшість людей не готові. Я знаю тих людей, які прийшли от в цей кабінет міністрів Гончарука, вони були просто шоковані тою кількістю паперів, яку треба підписувати. От, а чому я маю це робити? А я крутий хлопець, я Україна, країна в айфоні і так далі, а я не буду підписувати паперів. А воно не працює без цього. Просто система поки не працює без цього. Тобто тут неготовність і відвага дуже багатьох людей, це радше не вже не Вакарчука, а Гончарука стосується. Його відвага базувалася на тому, що він просто навіть не усвідомлював викликів, перед яким він стоїть. Я Гончарука знав, що, до речі, ми познайомилися на Майдані. Знав його як майданівця, зустрічалися з ним перед моїм звільненням. Він мені, власне, доносив думку, що, треба тебе звільнити, бо Володимиру Олександровичу не подобається дуже там твоя позиція і так далі, і так далі. От, але я зрозумів, що мене звільнять. Мені цікаво було, як він бачить, що він збирається робити, тому що, я знав його як людину, досвід якої не дозволяв впевнено йти на посаду прем'єр-міністра. При всій повазі, він нормальний хлопець. От, але що я зрозумів, що він просто не усвідомлює тих викликів, перед яким буде стояти. І його подальші тих кілька місяців абсолютно це довели. Знаєте, в чому ще велика проблема наших чиновників, політиків і так далі? Вони, приходячи у владу, раптом забувають, що вони прийшли не назавжди. От, в мене це була друга ходка на державну службу. Перша це був 2008-2010 рік, коли був директором департаменту в СБУ, архівного департаменту. От, тоді теж якось так здавалося, що будемо робити, і раптом бах, облом, тебе звільнили, до побачення, і за кілька місяців все те, що робив, демонтується. Mm-hmm. Через це, коли в 2014 році я вже став керівником Інституту національної пам'яті, я розумів, що часу в мене не так багато. Треба зробити максимум. От, а більшість наших політиків, більшість наших високопосадовців цього не розуміють. Вони вірять, що вони навічно. І я, знаєте, замість, кажу, що вже нібито нема портретів Зеленського в кабінетах, я б їм повісив вислів царя Соломона, все так не буде. Тобто дивися і пам'ятай, що і це пройде. Сьогодні це пройде. Сьогодні ти прем'єр, сьогодні ти міністр, але це ненадовго. Це дуже ненадовго. Відповідно, якщо ти хочеш щось зробити, роби вже. І пам'ятай, роблячи це, що завтра ти теж станеш звичайним громадянином. І роби так, щоб тобі потім не треба було ховатися. Політичні посадки будуть, як ви думаєте? Порошенка закриють? Боюсь, що щодо Порошенка не впевнений, тому що принаймні ті звинувачення, які зараз йому сформульовано, вони настільки абсурдні, що навіть опоненти Порошенка визнають, що це абсурд. От, але знаєте, коли звільняли Рябошапку,
найбільш настирливо і непокоюче мене, звучала теза, ну, треба садити. Кого? Чи ж, за що? Немає значення. Люди хочуть, щоб садили. От, і я боюся, що буде бажання, от саме для того, щоб зірвати чергову хвилю аплодисментів, він це зробить. Він це зробить, ну, очевидно, що під загрозою, в першу чергу, ті, кого, хто йому найбільше не подобається в опозиції. Гончаренко, наприклад. Той же Гончаренко, то, та ж Федина. Слухайте, ну, я був на суді Федини по визначенню запобіжного заходу. Ну, це Росія. Запахло просто Росією. Хлопчики, яким десь під 30 років, прокурори, не піднімаючи очі, бубнять, зачитують якісь там звинувачення. От. І, ну, для мене, як для історика, це такий, ну, цікавий досвід, тому що я собі уявляю, знаєте, що десь в 30-х роках саме так і виглядали чекісти. От, які теж абсолютно були щиро переконані, що ми просто робимо свою роботу. Нам сказали, ми робимо. Яка різниця? Нічого лічного. Just business. От, саме такі хлопчики от там це бубніли. Поруч сиділа суддя, гарно вбрана, дорого вбрана жінка, десь 30 чимось років, яка теж не піднімала очі. От, не все це розуміли самі. Абсолютно. Тобто, але вони відсторонені від цього. Ми всього-навсього механізм. Знаєте, це фраза, яка найчастіше звучала на Нюрнберзькому процесі, я лише виконував накази. От ця фраза, напевно, от і звучить в головах цих хлопців і дівчат, які вже ухвалюють якісь рішення, які будуть далі це ухвалювати. Це насправді страшно, тому що, знаєте, ну, цей джин большевизму, він не дуже міцно в нас закоркований. Тобто його вирвати і дозволити якісь безпредельні переслідування, почнуться знов доноси, почнуться знов з'ясування якихось особистих стосунків. Це ті, які при радянській владі не виросли і вже такі самі. На лекції, яка тут була, я, власне, нагадував, що 1937 рік великий терор почався з того, що Сталін почав прибирати спочатку тих реальних корупціонерів-більшовиків, які там зажралися, загналися, народ цьому аплодував, а потім дійшло до того, що, ну, кожен боявся, що воронок зупиниться біля його під'їзду. І що, думаєте, Гітлер підніме голову в нашій країні? Маленький цей Гітлерчик? Опериться? Я думаю, він заслабенький для цього. Психологічно просто заслабенький. Зеленський завтра психане і скаже, якщо виставку. Що з державою? У нас буде виконуючий обов'язки президента Разумков. Єрмак. Як спікер. Як спікер. Ну, між іншим, з команди Зеленського один з найрозумніших, насправді. Тобто він далеко не та людина, цінності, які, щоб наші цінності співпадали. От, але він достатньо розумний, він самодостатній. І мені, між іншим, здається, що зараз спробують трошки множити на нуль його. Тобто відчувають, що він занадто самодостатній. Але він теж по-російськи. Так. Так. Це теж людина, яка в російських поглядів, от про того ж Єрмака, якого ви згадували. Небезпека в тому, що не в тому, знаєте, що не тільки в тому, що там якісь там російськомовні, вони російськомислячі люди. Він абсолютно щиро говорив послу Сполучених Штатів Америки про те, що війна почалася не через російську агресію, бо яка може бути агресія братнього народу, який я люблю, література, музика, театр, балетах, Достоєвський і так далі. А через Порошенка. Для нього це простіша відповідь. Для нього це зрозуміліша відповідь, ніж якась там російська агресія. Як це може бути? І такі люди ухвалюють рішення, що нам зробити з Росією. Ну, здавалося, нарешті, в 2014 році ми отримали владу, яка в силу через кров і набиті гулі зрозуміла, що Росія ворог. От, і що всі рішення, які ухвалювалися попередніми владами, які виходили з того, що Росія не ворог чи ворог не Росія, вони були хибними. Що тепер ми нарешті отримали владу, яка це зрозуміла, що Росія ворог і на цьому будувала свою стратегію. Зараз ми знову відкатуємося назад. Ні, Росія не ворог, з ними можна домовитися. Як ви думаєте, Зеленський поїде на 9 травня? Ну, я не виключаю такої можливості. І чим це може обернутися, скажімо? Я не виключаю такої можливості, але це буде сигнал українцям і світові, що... Безповоротний. Тобто, що Зеленський абсолютно приймає Росію. Чи Росія приймає Зеленського? Так. Як ви думаєте, наскільки є вина, відповідальність Порошенка і його команди, в тому числі, тому що відбувається зараз? Чи ця відповідальність усвідомлюється, чи робляться якісь висновки? Ви зараз спілкуєтеся ближче з Порошенком, і чи він розуміє свої якісь помилки? І, ну... Абсолютно. Я думаю, він достатньо тверезий. От, і судячи з того, що зараз, по суті, відбувається достатньо серйозне перезавантаження команди,
От, тобто це означає, що він розуміє і готовий до якихось висновків. Слухайте, я не був в команді Порошенка з 14 по 19 рік. Часто були якісь, з мого боку, досить серйозні критичні випади щодо його діяльності. Але тим не менше я отримав від нього запрошення. От, і не хочу себе якось переоцінювати, але як для мене це, я думаю, що це теж сигнал того, що він готовий до якоїсь переоцінки. Колись, по-моєму, Оксана Забужко написала, що для мене було важливо подивитися, яка політична партія запропонує В'ятровичу піти в свій список, зважаючи на те, що я символізував якісь певні цінності, достатньо такі некомфортні для якихось таких компромісних політичних партій. От Порошенко знайшов собі в силу мені запропонувати, хоча, очевидно, це, можливо, коштувало йому якоїсь підтримки десь на Сході. Тобто, мені здається, що він готовий до переосмислення. Взагалі, якщо подивитися історію Порошенка, його біографію, то він з тих політиків, який вміє робити крок назад, переоцінити, я сподіваюся, що цього разу він це зробить. І це, напевно, розуміють ті люди, які намагаються його просто задрочити цими всіма викликами в суд. От, просто роздратувати для того, щоб не дати йому можливості якось перегрупуватися. Вони розуміють, що це на нього діє, знаєте, як на лева в клітці, якого дразнять прутиком. Провокативно. І вони будуть продовжувати це робити. Але я думаю, що в нього є потенціал для того, щоб перегрупуватися. Чому я не в свободі? Ой, це довга насправді історія. Я вважаю себе, в принципі, прихильником націоналістичного світогляду, але я вважаю, що те, що свобода подає як націоналізм, з одного боку, є до певної міри реставрацією якогось націоналізму вже не актуального, націоналізму 30-х років, який, до речі, як український пройшов велику еволюцію, після 30-х були 40-ві, 50-ті роки, і український націоналізм змінявся, це перше. Друге, мене дивують, коли в словосполученні український націоналізм для свободи і для деяких інших націоналістів важливішими є слово націоналізм, ніж український. Вони відповідно запозичують якісь абсолютно штучні для українського націоналізму речі, до прикладу, антифемінізм. Що має антифемінізм до українського націоналізму, коли серед творців українського націоналізму були, по суті, жінки? Тобто фемінізм – це елемент так само у якоїсь і національної емансипації, я взагалі не розумію. Але в нас вважається, що, дивіться, там ж на Заході якісь там мадяри, поляки, вони ж там всі такі за традиційні цінності, вони проти фемінізму і так далі. Такий має бути, відповідно, націоналізм. Ні, не такий націоналізм. Тобто з ідеологічної точки зору, очевидно, у мене є якісь претензії, розходження. З кадрової точки зору. Тобто я вважаю, що теж дуже багато тих можливостей, які і свобода отримала, а я нагадаю, 14-й рік після Майдану це міністр оборони, це міністр сільського господарства, це генеральний прокурор, це віце-прем'єр-міністр з гуманітарних питань. Сказати, що вони скористалися цим в повній мірі, не можу. От вони теж, хлопці забули правила, все так не буде. Тобто, попавши в ці високі кабінети, вони вирішили, що це надовго, це назавжди. Так не буває. Через це, знаєте, коли от якраз з боку свободи, з боку інших націоналістичних партій, дуже часто чую закиди в бік Порошенка, що він зловживає чи там використовує український націоналізм. Моя відповідь дуже проста. Порошенко втілив програмні гасла українських націоналістів 90-х років в життя. От саме це, мені здається, є причиною такої великої ненависті, великої кількості націоналістичних середовищ до Порошенка, до Європейської солідарності. Тому що УНУПА державне визнання ходили, кричали, десятки років зроблено. Українську мову як державну ходили, добивалися, зроблено. Українська церква, поступова ліквідація чи обмеження впливу російської церкви зроблено. Українізація українського війська зроблено, робиться. Політика історичної пам'яті, тобто ваша безпосередня справа, якою ви займаєтеся, чи вдасться зберегти здобутки від повернення на оці прорадянські рельси, такі на пострадянські рельси? Ніколи не можна бути впевненим в цьому на 100%. Я вважаю, що зробили достатньо багато. І, власне, те, що зараз відбувається з Інститутом національної пам'яті, це збереження, принаймні, поки що, інерції того, що робилося. Зокрема, за рахунок того, що багато співробітників залишилися працювати в інституті, і поки що, принаймні, кілька місяців я не бачу якихось категорично неправильних кроків з боку нового керівництва. Я вважаю, що Антон Дробович, як керівник Інституту національної пам'яті, я про це зразу казав, по суті, не готовий був до цієї посади. Він теж, я з ним зустрічався, він не розумів в повній мірі, що таке Інститут національної пам'яті, але поки що, ще раз хочу сказати, якихось великих помилок він не зробив. Але треба розуміти, що я вважаю, насправді,
Інерція цього не досить, тому що інерція рано чи пізно затухає. От, насправді нам потрібен розгон, подальший розгон, тому що, як там в Едмунда Берка, єдине, що потрібно для тріумфу зла, це щоб добрі люди нічого не робили. Для Росії достатньо, щоб в Україні не робилося нічого в політиці національної пам'яті. І це автоматично означатиме поступове відновлення Совка, Росії і так далі. Через це якесь сповільнення цієї роботи зразу є шанс для газування російсько-совєтської цієї машини. І ми, ну, як на мене, якраз це найкраще побачимо цього от в травні, 8-9 травня, що буде, яким чином, чи готовий буде інститут якимось чином протиставитися цій російській інформаційній машині. Я вважаю, що ми значною мірою це зуміли зробити. Тобто мова йде про ці переформатування 8 травня як День пам'яті і примирення, цей формат з президентом «Перша хвилина миру» в 23-й годині, червоний мак замість георгіївської стрічки. Тобто нам вдалося запустити ці речі. До речі, один мій докір безпосередньо особисто Порошенко – це 8 травня не вихідний день, а 9 травня. Тобто я постійно наполягав на тому, що це треба перевести для того, щоб врешті цю реформу пов'язано з усвідомленням Другої світової війни, зафіксувати остаточно. Mm-hmm. Я вважаю, що це треба було зробити. На жаль, він цього не зробив. Так от, чи що буде цього року? Як цього року Україна буде протистояти цій інформаційній кампанії, яка вже наростає з боку Російської Федерації? Причому ця кампанія так само, як, до речі, як і 5 років тому, в честь 70-річчя завершення війни, ну, вона глобальна. Тобто вона не охоплює не тільки Росію, вона охоплює світ. І ми зараз ми знаємо, що очевидно, на запрошення Путіна приїде Макрон, розглядається, можливо, навіть Трамп, прем'єр Ізраїля і так далі. Тобто для Путіна це надзвичайно важливо, щоб там на Мавзолеї, чи де він там буде приймати цей парад, поруч з ним були представники інших держав, тому що ну це ж не цей парад, це ж не про війну до 75 років тому, яка закінчилася, це про теперішню війну. Тобто це для нього буде означати, що його приймають як нормального хлопця, він там member of the club. Тобто він повертається в велику політику після того, коли там протягом 5 років був виставлений за двері великою політикою. Український філософ Микола Шномкевич таки в 54-му році написав у фундаментальний такий труд «Загублена українська людина». В якому зараз стані знаходиться українська людина? Що вона шукає, що їй потрібно, чи навіть вже телевізор? Загублена, напевно, зараз ця українська людина. От, справді, живе в світі, до якого не готова, у світі, який постійно її атакує всякими інформаційними вкидами. От, на жаль, у нас, знаєте, суспільство, яке виростало на тому, що всю інформацію можна черпати з одної програми «Время» і одної газети «Правда». Ми як діти. Ціле покоління, так, воно дуже легко вірить. Тобто, я такий випадок про свою маму розкажу. Десь вже після свого звільнення повертаюся додому. Питання в неї до мене: а що ти відновився на що тебе поновили на роботі в Інституті національної пам'яті? І кажу, звідки ви взяли? Ну от хтось там на телеканалі таке сказав. Виявляється, що тоді в вересні, після мого звільнення, запустили ці ролики «Істфакт», які я робив історичні, тому що ми їх робили ще в серпні, а тільки в вересні, в жовтні їх запустили. От, і відповідно там десь почалася істерика Олени Лукаш і інших, що В'ятрович вернувся в Інститут національної пам'яті. От, так я кажу мамі: мама, ну невже ви думаєте, що я би вам не сказав, що я повернувся? Так ні, так по телевізору сказали. Тобто оце от усвідомлене, що ну не можуть брехати люди, які говорять до тебе. Ну, так. Раз в телевізорі скажуть, це правда. Ці люди страшенно вразливі. Ці люди страшенно вразливі. От, але біда в тому, що ну і якщо ми не будемо вчити молодше покоління якоїсь інформаційної гігієни, вони таке саме будуть виростати. Насправді, особливість теперішньої російської пропаганди не в тому, щоб люди вірили саме російській пропаганді. Їм досить, щоб люди не вірили нічому. Mm-hmm. Оцього насправді досить. Оце прекрасно було видно з цим збитим MH17. Запускали в ефір повний бред. Майже не таку маячню, що там що це спеціально набили трупами, кинули цей літак. Ну бракувало ще тільки інопланетян. Чому? Тому що серед всього цієї маячні правда залишалася лише однією з версій. І вона губиться в цьому. От, так, Геббельс тепер заповідав, чим дурніше брехня, тим скоріше повірить. Чим більше. Тобто зараз все забито настільки інформаційно. От знаєте, антиутопія Орвела – це ніби так одне, як там, такий кран, який дає один сигнал. Насправді, путінська антиутопія інша. Тобто це десятки екранів, які тобі говорять дуже різні речі. І ти не розумієш, що в цьому правда, що в цьому брехня. І тут
наступне покоління треба якимось чином вчити вирізняти одне від другого. Я наскільки знаю, десь в якихось країнах є вже навіть предмет інформаційної гігієни. Треба нам однозначно це все запозичувати, бо це глобальний виклик. Ти бачиш, дивіться, Фейсбук, це інші соціальні мережі, це взагалі інструмент, який робить можливим донесення будь-якої дурні до загалу. Тобто це урівнює всіх. Неважливо, чи ти розумний чоловік, який там десятки років вчився, чи ти ідіот, який вміє складати букви. От ти маєш таку саму можливість достукатися. Колись для того, щоб тебе почули, щоб тебе надрукували, треба було написати мудру книжку, її надрукували десь в папері. Це проходило різні етапи відбору. Відповідно, допоки воно доходило до книжки, доходило справді якийсь текст, який вартий уваги. Тепер ніяких етапів відбору немає. Тобто тепер ми маємо такий кібербольшовизм. Суть якого полягає в тому, що всі рівні, але вирівняні не по вищому рівню, тобто якихось інтелектуальних, а по плінтусу. Ми всі вирівняні по плінтусу, і професор ти чи ідіот, який тільки навчився складати букви, не має значення. Якщо твоя картинка, твій меседж подобається, воно піде. Важливіше, скільки воно пішло, а не що пішло. Не треба було під час минулої влади забороняти однокласники. Тому що заборонили однокласники, вони всі прилетіли в Фейсбук. І будьте здорові, тому що на замовно сидів за гонщику сиділи. Пан Зич, імена от Бандери, Шухевича, інших героїв УПА, політики надмірно використовують, цинічно, дуже утилітарно, щоб як айдентику політичного маркетингу. І замість того, щоб намагатися зрозуміти, оцінити, скажімо, цих діячів, всі понятіхні, позитивні і негативні, тому всі якості. Це притаманно для будь-яких політиків, будь-якого народу. Це влаштовує обидві сторони. Абсолютно, це притаманно для наслідок розкол. По-перше, це притаманно для будь-яких політиків використовувати якості символів, якісь яскраві особистості. Тому що вони вже самі стали посланням меседжу. Логічна технологія, в принципі. По-друге, тобто це найпростіше. В Франції теж є там голісти, антиголісти. Комусь подобається до голі, хтось вважає його абсолютно паскудним і так далі. От Наполеон той самий, тобто для когось це герой, для когось це злочинець і так далі. Тобто, те, що ви ще під кінець сказали про те, що це розколює. Та слухайте, та герої не можуть об'єднувати всіх. Герої — це в принципі люди, які кололи якусь ситуацію, які повставали проти чогось, і очевидно, що не можна знайти якогось героя, який об'єднає всіх. Герой — це за визначенням той, хто ламає правила, він не може всім подобатися абсолютно. Через це, коли я чую, давайте будемо шукати якихось об'єднавчих героїв, це для мене оксюморон. Герой, який об'єднає всіх. Mm-hmm. Це для мене оксюморон. Тому що якщо людина щось починає робити, то вона обов'язково комусь не сподобається. Тому, я роблю, проводячи цю ж політику декомунізації, отримав безліч всяких захоплень, подяк і так далі. От сьогодні мені навіть теплу іграшку подарували з В'ятровичем. От, але не меншу долю я ненависті отримав. Абсолютно. Тобто, тільки тому, що я почав щось робити. Якщо не більше, насправді. Я прекрасно пам'ятаю, користуюся все сицилійською приказкою. Якщо в тебе немає ворогів, значить ти нічого не вартий. Моє, знаєте, такий життєвий слоган зараз. Треба життя прожити так, щоб добрі люди про тебе говорили добрі речі, а погані — погані. От, і я це прекрасно побачив якраз після свого звільнення, коли просто Фейсбук був забитий з одного боку якимось там захопленням, з другого боку повним негативом. А щодо того, чи більше, чи менше, знаєте, в чому різниця? Що ті, хто підтримує тебе, вони готові до тебе підійти відверто і тобі подякувати. Ті, хто тебе там поливають лайном, це здебільшого люди, які роблять це десь там втіхаря, mm-hmm. за кутка, ховаються, не готові поговорити. Через це, незважаючи на можливо навіть якусь кількість перевагу цього лайна, все одно отримуєш більше задоволення від того, що ти зустрічаєшся з тими людьми, які тобі дякують. Якою була б Україна Бендери? Чи хотіли б ви в такій державі жити? Це як бетологія. Як бетологія, так. Але це стосується все-таки його ідей. Не було б держави Бандери, якої зафіксовано, вона б теж змінювалася. Держава Бандери в період становлення, так, вона була достатньо жорстка, напевно, авторитарна, але саме такими і є держави в період свого становлення. Саме такою була держава Маннергейма, коли він відвоював незалежність Фінляндії. Але після цього, в результаті якихось,
політичних суперечок, часом може навіть дуже якихось, не знаю, внутрішньої боротьби, включно там з якимись вбивствами, як, до прикладу, це було в Польщі за часів Тухтуцького. Держава все одно прогресує і набуває того формату, тієї форми, яка є більш відповідальна, скажімо, менталітету народу. Бандера – це не стільки про державу, це про боротьбу за державу. І саме тому Україна потребувала такого Бандера. Тому це тригер певний, мабуть. Це тригер для боротьби за держави. Очевидно, що цілком можливо, що потім відбулися б якісь політичні зміни, умовні, з яких Бандеру було б усунуто від якихось політичних процесів. Прийшли б люди більш якогось ліберального характеру, але вони свою місію виконали. Тобто вони добули державу. Історія України розвивалася зовсім по-інакшому. Через це, знаєте, коли деякі мої колеги критикують того ж Бандеру, кажуть, що от він був такий авторитарний лідер, і очевидно, що перемога Бандери означала побудову якоїсь там мало не нацистської там України. Ну це все насправді дурня. Я переконаний, що і Бандера, до речі, готовий був би змінюватися. І мені здається, що якраз і Бандера, Шухевич навіть в умовах підпілля продемонстрували, що вони не були догматами. От, через це я скептично ставлюся до деяких сучасних українських націоналістів, які хапають націоналізм стану 30-х років, якогось Донцова, до прикладу, який теж відіграв свою величезну роль, але зводять свій весь націоналізм до 30-х років. Тому що те, що було після цього, для них воно некомфортно, тому що там попахує якоюсь соціал-демократією, там попахує якимось лібералізмом. Ні, давайте ми це не будемо говорити, це вже якийсь ревізіонізм, це неправильно. Але ревізіонізм – це правильно. Тобто будь-яка ідеологічна течія має проходити через ревізію. Сіонізм подивимося. Тобто, якби сіонізм завмер на цих течій початку там Герцля на початку 20-го століття, то навряд чи була створена держава Ізраїль. З'явився ревізіоніст сіонізму, яким був Жаботинський, завдяки йому з'явилася українська модернізація. Абсолютно. Так. Тобто треба бути готовим до цих змін. Останнім часом все частіше можна почути таку думку, що Україну може врятувати тільки спаси тільки авторитизм. Але наш патріотичний з націоналістами при владі, мовляв, шанс на європейську ліберальну державу ми профукали. Це абсолютно не українське. Це абсолютно не українське. Подивіться, як історик, подивіться українську історію і назвіть мені українського вождя. Хто був вождем в Україні? Ніхто, українці не визнають вождя. Ми не така нація. Українці не абсолютно. Так, да. Ми настільки свободолюбні, що ну часом там переростає в анархію. Тобто це як енергія, яку можна використати на добро, можна використати на зло, це наша свободолюбність. Але протиставитися їй неможливо. Тобто, от я не вірю, що з'явиться. В нас насправді якісь авторитарні вожді були, це виключно зовнішні. Ті, хто приходили, завойовували, ламали через країну, деякий час втримувалися, потім їх хвалили. Тобто я не вірю в українського вождя. Я переконаний, що нормальна українська держава може реалізуватися тільки через якісь демократичні процедури. Я переконаний, що нормальний справді український націоналізм можливий тільки як демократичний націоналізм, тому що він починався як демократичний націоналізм, тому що це націоналізм поневоленої нації. Він засадничо такий. От у нас немає якихось цих імперських нашарувань і так далі. Тобто, і це, до речі, те, що доводить, що Україна не Росія. От це те, що ну що ми маємо леліяти, що не дозволяє нам ставати Росією. Але це наша слабість перед Росією. А я не знаю, чи слабість. Тобто, в дальшій перспективі російський варіант це все до тупік. Тобто я не вірю, що в Росії є якісь перспективи. Я переконаний, що Росія – це тимчасове утворення. Теперішня Росія. От недавно ця поїздка, пару днів тому, частина депутатів в Москву, це ж всім уже колаборантів, так. Чи потрібний нам закон про колаборантів? Думаю, що так. І чи є шанс, що він може пройти в цьому парламенті? Ні. Мабуть, немає. Ні, але це не значить, що не треба напрацьовувати. Я думаю, що треба напрацьовувати. Треба розуміти. Тому що в інакшому випадку, знаєте, якщо суспільство не виставить яких цих своїх червоних ліній, маячків, ну будуть собі дозволяти занадто багато. Ця поїздка в Москву – це один такий неприємний і небезпечний сигнал. Сьогоднішні ініціативи… Загальне примирення. Сьогоднішні ініціативи пана Сівого, який пробував говорити про те, що ну, конфлікт на Донбасі, ну, конфлікт на Житомирщині, там довкола Бурштину, конфлікти якісь там нібито на Закарпатті, це все одного розряду і так далі. Тобто я не є прихильником, знаєте, насильницьких методів і так далі, але… Я прекрасно розумію, чому була така реакція на такого роду ініціативи. Тобто, коли це роблять хлопці, які
проливали свою кров, які хоронили своїх товаришів, розуміючи, хто їх вбив, а їм розказують, що пацани, та нічого страшного не було, це так, недорозуміння. Чи буде якесь терпіння від цих людей? Ну, це дарма. Це, до речі, те, що не розуміє Зеленський, що Україна після 2014 року інша. І в Україні є сотні тисяч людей, які пройшли через кров і війну. От, рівень їхньої терпимості, поріг їхньої терпимості дуже невисокий. От, і з ними краще не бавитися. Тобто це сьогодні вже небезпечно. Замочують цю інформацію, що насправді це не то, що допекло пацанів, які його сьогодні штурхнули, а що це Аваков там, що це знову ж його... Це технологія, я зрозумію. Я абсолютно впевнений, що я розумію мотивацію цих людей, які це робили. Я абсолютно можу припустити, що це було зроблено щиро. Навіть якщо за цим хтось хоче цим потім політично скористатися і так далі. Тобто, але для влади це має бути сигнал, що люди... Почалось. Зважте, що ви робите. Зважте, це ж було у 2000 році, коли там біля CTV вже вилавлювали, коли виходили, пам'ятаєте, з цього з ток-шоу. І там вже їх за душу брали. Це теж вже певно почалася певна тенденція. І знову ж таки сьогодні, ну це ж зрозуміло, що це Фейсбук, що скажуть, то й скажуть, але вже було сьогодні така усяка думка, що Зеленський був сьогодні дуже здивований цим випадком з цим, як його Сівохо, бо для нього це вже теж був якийсь певний значок, що певна реакція. Ну, це ж теж підпадає під закон про колаборацію, чи ні? От такі примирення, скажімо, ці ідеї. Я думаю, ну, якщо йдеться конкретно про такого роду пропозиції, говорити про якийсь внутрішній конфлікт, звичайно. Тобто, тому що це мультиплікація тез російської пропаганди, яка говорить, що немає війни і якийсь внутрішній конфлікт, внутрішні непорозуміння. Це дуже небезпечна, насправді, теза. От зараз в суспільстві, дуже загострені ідеологічні дискусії, особливо це помітно в соцмережах. От, знову ж таки, приклад зараз смішний був навколо 8 березня. Черговий раз там воюють, там один одного душу годні порвати, і там друзі між собою сваряться і так далі. Ну, здавалося б, ну, в таких речах з одного боку зрозуміло, що це комуністична штука. З другого боку, менше би на це звертали увагу, менше було б загострення, менше було б агресії. Агресія зараз просто переповнює суспільство людей. Наскільки це небезпечно, що з цим робити? Ну, це не тільки українська ситуація, знову-таки, це світова ситуація. Це в світі, в принципі, радикалізується, подивиться, що зараз в Сполучених Штатах Америки цілком можливо, що будемо вибирати між майже крайнім ліваком Сандерсом і Трампом будуть вибирати. Тобто, крайності домінують. Я думаю, що це теж до певної міри породження оцієї культури соціальних мереж. Соціальна мережа не знає якоїсь там середини, лайк або дізлайк. Тобто одне або друге, це нуль або одиничка, це цифрова культура. От, і вона, ну, направду, додає емоційності. Крім того, соціальні мережі дозволяють бути більш нахабним, хамовитим, самовпевненим, тому що вбочити людині такого хамства собі не часто не дозволиш, можна вписок заробити. От, а через клавіатуру, будь ласка, я можу собі дозволити все, що хочу, і це теж впливає на... Ну, це інструмент маніпуляції тотальний просто насправді, так. У нас якісь днями на одному з цвинтарів повалили невідомі пару старих хрестів. Ну, зрозуміло, що це дикість. Міський голова Марцинки у себе написав у Фейсбуці, що це зробили або сатаністи, або ліберали. О, Господи! Ну, ви знаєте, що наша Франківська влада активно експлуатує і просуває образ Франківська як християнського міста, приймає звернення проти гендеру, ходить маршами за родині українські цінності і так далі. Як ви думаєте, чи можливо взагалі примирити традиційні цінності з модерновими? Залежно, що розуміти. Яка взагалі роль традиції залежно, сьогодні? Залежно, що розуміти під традиційними цінностями. Знаєте? Ну от, тому що, тільки що дуже сказав. Дуже часто у нас під традиційні цінності знову-таки упаковують далеко не наші традиції. От, упаковують якісь речі, які притаманні там для, якраз для російської традиції, якийсь там домострой і так далі. Тобто це не українські традиції. Я думаю, що питання якісь там релігійні, церковні, питання модерного якогось українського націоналізму, вони абсолютно нормальні і сумісні. І очевидно, що суперечки будуть, але переводити це все в формат якогось такого мракобесія, вибачте за слово, це далеко від якихось українських національних традицій. Слава Богу, ми маємо достатньо прогресивні українські церкви. Я думаю, що і греко-католицька церква,
і Православна Церква України, зокрема завдяки своїм очільникам, які достатньо молодими і прогресивними, вони не є прикладами такого, знаєте, російського патріархального, в найгіршому цьому слові, підходу до релігії, і немає підстав робити їх такими штучками. На скрепності вони не хворіють, це абсолютно точно. І, не, і нема підстав робити їх тільки тому, що десь в якихось, не знаю, інших країнах націоналізм виглядає саме так, давайте будемо його будемо наслідувати. Пане мер, це говорить історик, який бачить об'ємну інформацію. Так, привіт, Руслане, ми з ним знайомі ще до моменту, коли він став активістом свободи, так що знайомі. Ваш прогноз по Донбасі і по війні з Росією, імовірність це надовго великої масштабної війни? Ну, поки що немає в ній потреби, насправді, для Російської Федерації. Тобто, і Росію задовольняє така ситуація, яка є, яка обезкровлює поступово Україну, яка впливає на політичну ситуацію в країні, і поки що влада, яка в Україні є, зручна для Кремля. От, і якщо піде до на якісь поступки ще й в гуманітарній політиці, що принципово важливо для Росії, тому що, як я і казав у своїй лекції, це війна за ідентичність, насправді, те, що зараз відбувається. Всім цього буде насправді достатньо. Але треба розуміти, що це надовго. Треба розуміти, що Росія наш Карфаген. От, і жити спокійно з цією державою нам ніколи не вдасться. Тобто, я розумію, що це важко з цим змиритися, ну, але, знаєте, знову-таки, вже сьогодні згадував про таке войовниче суспільство, як ізраїльське. Вони вміють навчити своїх громадян, що так, ми живемо в оточенні ворогів, от, але це має нас мобілізувати і тримати в тонусі. Ну, вчора на перемовинах по мінському формату, і вже ж проскочило, правда, це ще не підтвердили, поки що тільки за обмін говорить явно, але проскочила фраза, що вже зараз виходять до того, щоб перемовини велися буквально між Україною і республіками ДНР і ЛНР. Ну, це вже певно, це вже признання, це признання їх автоматичне, і це певно капітуляція вже. Тобто такою тихою сапою не потрібно війни? Абсолютно. Насправді Росії не потрібен Донбас. Насправді Росії потрібно, щоб Україна стала Донбасом. От. Росія важливо, Росія не проти відновлення територіальної цілісності України, ну, мінус Крим, за умови, що не ОРДЛО буде приєднано до України, а Україна до ОРДЛО. І цьому треба чинити спротив. Майдан, це не добре, бо тоді Путін буде мати можливість умити руки, зайти вже до Києва, з одного боку, допустимо, весь за кордон умиє руки. Ну, в 2014 році не зайшов таки. От, тобто, я розумію, слухайте, що я не хочу закликати вже до якогось чергового Майдану, але ну, ми маємо бути до того готові все одно. Я розумію, що буде набагато важче, ніж в 2014-2014 роках. Нагадую всім допис одного свого знайомого після того, коли звільнили двох беркутівців, які вбивали на Майдані, звільнили їх по програмі обміну з полоненими. От він написав досить різко, виражаючи, напевно, настрій дуже багатьох. На наступному Майдані полонених не буде. От, тобто я розумію, що рівень готовності до насильства зараз набагато вищий. Я розумію, що, на жаль, якихось моральних авторитетів в країні, які могли би тримати це в рамках, зараз дуже мало, і це буде дуже важко. Але ну, це не означає, що побоюючись того, що Путін може ввести війська, ми повинні Путіну тихо віддати країну. Чому церква мовчить? Я не вважаю, що мовчить. Чому вона, ну, окей, вона не мовчить, але чому вона так тихо говорить? Тут треба бити у їхні дзвони, я не знаю як, ну. Ну, я, ну, мені здається, що ми переоцінюємо вплив церкви на українське суспільство, тобто він не є аж таким, насправді, визначальним. От, в критичні моменти українська церква якраз і показувала, що вона здатна на вибір, важкий вибір. Знову таки, згадайте 13-14 рік, греко-католицька церква і православна церква, українська православна церква, яка на Майдані, ну, це відвертий виклик владі, тобто це... Та Михайлівський монастир, який вночі прийняв з церкви, то символ, це був величезний символ, виклик, да. Я навіть не знаю, ну, тобто з якихось міркувань політики, якщо говорити з точки зору збереження самої церкви, це було дуже ризиковано. Це було дуже, дуже ризиковано, тобто уявимо собі, що перемагає Янукович, ну, очевидно, да, що упослідження цих церков було би просто, просто катастрофічно, але ну, вони зробили не політичний, скажімо, вибір, а моральний.
Судякова полягав в тому, що вони розуміли, що це люди, які роблять правильно, і вони повинні бути з цими людьми. Ну і бачите, це якраз хороший приклад того, що моральний вибір, навіть якщо він здається ірраціональним, він все одно він важливий, тому що він може перемогти. Для мене взагалі, я про це постійно нагадую, що нам треба пам'ятати про Майдан, бо Майдан – це приклад того, що… Для мене Майдан – це про віру. Це приклад того, що навіть в ірраціональних абсолютно якихось умовах можна перемогти. Коли здавалося б, це нереально. Я всім згадую про ніч з 10 на 11 грудня в Києві, коли одним з дуже небагатьох на початку стояли, ми захищали барикаду на вулиці, тоді ще Інститутській, тепер це алея Героїв Небесної Сотні. От, проти нас стояло там просто ряди цього беркуту в чорних шоломах, які зверху сунули, як чорна ікра, ми в тих дурнуватих помаранчевих пластикових шоломах, які тріскали, як горішки просто на наших головах. От, і ну, здавалося, що все кінець. Тобто, але ну, ми тільки чекали, що треба ще трошки простояти, люди підтягнуться, приїде, почне працювати метро, от, і тоді ми переможемо. От, оглядалися назад, постійно дивилися на будинок профспілок, котра година, воно показувало, от, щоб ще трошки простояти. І, ну, і закінчилося все просто казково, як казка. Перелом тоді на рівні чути був, дійсно, це правда. Стає ясно, і чорні сили просто розсіються, вони пішли. Тобто абсолютно ірраціонально. Тоді це було на рівні чуда, це реально. На рівні чуда була ніч з 18 на 19 лютого вже. Коли знову-таки там ну, кілька сот людей було на Майдані. Чому його не зачислили, я досі не розумію. Чому знову-таки, ну це якісь ірраціональні речі, але віра, напевно. Чому тоді ж ту ж ніч 18 на 19 вітер дув просто на Беркут, і вони просто не могли через цей чорний дим пробратися. Якби вітер подув на нас, очевидно, ми б розбіглися, а не вони розбіглися. Тобто купа якихось таких речей, які показують, навіть, що якщо ти... Це доказує вір... що? Якщо ти маєш щось внутрішню, якусь віру, якщо ти готовий цьому присвятити все, включно життям, хай це пафосно, напевно, звучить, то ти можеш перемогти. І через це нам треба про це пам'ятати. Зараз, з раціональної точки зору, ну, України шансів дуже небагато. От, але це не значить, що треба здаватися. Вас багато називають одним з головних винуватців в історії охолодження відносин між Україною і Польщею. Ну, є таке. На вашу думку, наскільки це критичне похолодання наших стосунків, адже це такий один був з наших основних адвокатів Польщі, в смислі в Україні Польща, і як з цього всього вийти, так, ну, щоб не втратити свого? І союзництво з Польщею, і якісь похолодання відносин з Польщею, треба розуміти, що Польща різна. От союзництво в нас було з Польщею більш ліберальною, Польщею, яка під Польщею солідарності, Польщею, яка підтримувала Україну на Майдані. Похолодання стосунків з Польщею радикальною, з Польщею клерикальною, з Польщею такою більш архаїчною, правою, от, яка прийшла до влади в Польщі в якому там 2015 році, тобто саме тоді відбулися ці всі речі. Воно неминуче абсолютно, тому що треба розуміти, що ну, утвердження України, спинання на ноги, ну, воно не подобається не тільки там нашим східним сусідам, але й західним сусідам. Наші сусіди всі звикли до того, що вони краще за нас знають, що для нас важливо, що для нас правильно, що неправильно. Ну і коли Україна починає самоутверджуватися, якісь заперечувати то, що ми теж маємо право на оцінку, очевидно, що це не сприймається. Це схоже, знаєте, на такі трошки підліткові конфлікти, коли підліток раптом починає відстоювати свою власну думку. Це не подобається багатьом, навіть батькам. От, але мені здається, що в жодному випадку Україна не повинна для того, щоб подобатися всім, жертвувати якимись своїми важливими поглядами. Я переконаний, що те, що відбувається зараз в Польщі, це тимчасово, пов'язано з конкретною політичною ситуацією. Більш того, я переконаний, що врешті це до хорошого, насправді. Це врешті призведе до того, що будуть сформовані нормальні рівні стосунки. Не адвоката і підсудного, не старшого брата і молодшого брата, а стосунки абсолютно рівних між собою. Я переконаний, що такі стосунки набагато цінніші для України з Польщею, ніж стосунки якогось там підпорядкування.
А от перепрошую, я не знаю, ви в'їзні в Польщу чи ні, так. До речі? Все нормально, так? Це черговий був політичний піар польських політиків, які збиралися, спочатку демонізували В'ятровича, а потім вирішили на цій демонізації заробити собі ще якісь політичні дивіденди. Мова йшла про міністра закордонних справ, який мав бути звільнений вже з цієї посади, і за два дні перед тим він оголосив про можливу персону нон-грата для В'ятровича, думаючи, що це збереже йому його посаду. Не помогло. На час підходить до кінця, мене залишилося для вас, хочу вам задати два питання, вони більш філософські, чим конкретні, але я мотивався тим, що треба давати людям все одно, які не стає надії чи чогось, тобто давати якусь надію тому, хто може. Чи можете ви дати надію, як не скурвитися і не втратити людяність в сучасному світі, особливо зараз в час соціальних мереж, тотальної посправди і так далі? Треба розуміти, заради чого ти це робиш щось в цьому житті, що ти хочеш, який слід по себе залишити. Треба розуміти, я говорив про тимчасовість перебування на посаді, треба розуміти, що життя – це явище тимчасове. Життя вічне. Не тут, не на цій землі точно. Важливо розуміти, що про тебе будуть врешті пам'ятати. Тобто всім буде глибоко по барабану, чи після твого похорону залишилися там сотні тисяч доларів в тебе, чи не залишилося ні копійки. Людям все одно важливіше буде, що ти зробив, як ти скористався цим часом на цій землі. Треба не боятися часом бути безкомпромісним, часом нариватися. Якщо ти вважаєш, що це для тебе важливе, то не поступатися. Тому що, знаєте, ця культура надмірного компромісу, вона теж нічого доброго не призводить. Дуже сподобалась колись фраза Уляни Супрун, яку теж вважають всі такою важкою, конфліктною і так далі. Вона колись заявила, знаєте, що в Україні, вона не звикла трошки була до українських реалій, приїхавши з Сполучених Штатів Америки, в Україні наявність просто характеру в людини сприймається як важкий характер. Тобто, якщо ти хоча б щось маєш, то вже ти такий тяжкий з собою, так важко домовлятися, тому що, на жаль, дуже багато в нас безхребетного. Безхребетність – це шлях просто в нікуди. Що вам дає надію у цей такий досить безнадійний час, насправді? Історія. Я вважаю, що наша історія дуже оптимістична, тому що те, через що ми перейшли, як українці, ми не мали жодних шансів. Ми мали бути знищені, про нас мали забути, як про якісь, не знаю, там майя, ацтеків, розшифровувати наші письмена і так далі. Те, через яку м'ясорубку історично ми перейшли, але залишилися існувати як нація, а тепер ще й створили свою державу, свідчить, що в нас величезний потенціал, насправді. Так що історія наша дуже оптимістична. Це Володимир В'ятрович, історик, народний депутат. Наш час ще не закінчився. Я вам дуже дякую. Дякую.